Є інформація про пошкодження будівель. Так, село Литвинів Підгаєцького району внаслідок поривів вітру було пошкоджено дах загальноосвітньої школи на площі близько 120 квадратних метрів. А також ще один випадок зафіксований в Заліщицькому районі. Село Зелений Гай було пошкоджено покрівлю приватної житлової будинку на площі 120 квадратних метрів. Безпосередньо підрозділами Держслужби України з надзвичайних ситуацій було здійснено два залучення на ліквідацію наслідків негоди. Вони були пов'язані з очищенням шляхів від дерев, які впали на них. Були зафіксовані в селищі Козова, а також в селі Старий Вишнєвий Збаразького району.